Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди то полі, в полі хитаються. Люди без полі, в нори ховаються. Люди каштани впадуть, розсипаються. Люди титани в серцях залишаються. Люди то полі, в полі хитаються. Люди без полі, в нори ховаються. Люди каштани впадуть, розсипаються. Люди титани в серцях залишаються. Ти питав